Добрий вечір. В ефірі новини на UA Донбас. З вами у студії Юлія Синельченко. Зі мною працює сурдоперекладачка Наталя Маленко. Ми підбиваємо підсумки дня і спочатку коротко про головне. Як працюють лікарні в умовах скорочення фінансування? Не згодилися з новими умовами труда, були вимушені уволитися. У Слов'янську будують храм Православної церкви України. Цей храм названий в честь Святої Тройці. В Україні відзначають День вишиванки. На Луганщині голова облдержадміністрації Сергій Гайдай оголосив жалобу за загиблим комбатом Луганськ-1 Сергієм Губановим. Попрощаються з полковником завтра. Нагадаю, він загинув вчора під час патрулювання на лінії розмежування в селищі Трьохізбінка. Разом із ним підірвалися на міні троє бійців. Вони лікуються у шпиталі. Ми з командиром батальйону Чернігів першим ділом одразу комбат достав флаг України з нами. И здесь непосредственно он сразу на поручне, потому что другого места не было. Скотчем примотали, сразу на этой, на фоне знамени сфотографировали, что все, городел наш, значит, город наш. Це фрагмент документального фільму про звільнення Сєвєродонецька від бойовиків у 2014 році. Сергій Губанов був його активним учасником. Сам він народився в Кадіївці, колишній Стаханів. Наразі це окупована територія, мріяв повернутися додому. Я хочу, щоб там був мир, непосредственно там, де я жив. Він учасник антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Був у полоні бойовиків у 2015 році, призначений на посаду командира поліцейського батальйону «Луганськ-1». Ввечері 20 травня Сергій та троє поліцейських підірвалися на міні під час патрулювання. Він виконував бойове завдання і вони підірвались. Там хлопці поруч вони отримали важкі поранення. А він, на жаль, загинув. Про свого командира Наталія Богославська згадує так. Це був найкращий комбат, який може бути. Він завжди йшов вперед і завжди своєю спиною заслоняв личний состав. Сергій Гайдай оголосив 22 травня днем жалоби на Луганщині. Поховають його завтра в Сєвєродонецьку. Церемонія прощання розпочнеться о 10-й в Луганському обласному театрі. Владислав Старий, Андрій Брігідер. Новини на Суспільному. Від початку квітня на Донеччині скоротили 665 медичних працівників. Зробили це через брак грошей. Подекуди їх не вистачає навіть на зарплату. Чому склалася така ситуація та як працюють лікарні в умовах скорочення фінансування, дізнавалися наші кореспонденти. Марія як місяць лікується у Слов'янській центральній районній лікарні. Где-то місяця вже почти два назад произошла у мене рана. Старалась лічити її у себе в місті. Обращалась теж за кваліфікованою допомогою. Але лічення не дало ніяких результатів. Состояние становилось все хуже і хуже. За словами жінки, врятував її лікар-хірург Олександр Біланов. Тепер його звільняють. Так само, як і 39 його колег – лікарів та медсестер цієї лікарні. І змінилась форма оплати труда. Тепер ми заключили договори з НСЗУ. Максимальне кількість пакетів, яке можна було, я заключила і вшли на всі види надання медичної допомоги. Но деньги, які виставили НСЗУ, були посчитані на показателі роботи закладу в 2018 році. За словами самого Олександра Біланова, без роботи той не залишиться. Хірургом чоловік працює понад 30 років. З моїм стажем роботи і кваліфікацією я знайду. У мене є определене приглашення на роботу, але я об цьому поки мовчу. Через зменшення фінансування заяви на звільнення написали 136 співробітників обласного клінічного протитуберкульозного диспансеру. Не згодилися з новими умовами труда, були вимушені уволитися, так як по договору з Національною службою здоров'я сума, яку нам пропонували, вона не покривала всіх затрат, в першу чергу, на виплату заробітної плати. І на 1.04 вона составляла мінімальну заробітну плату. За словами Юрія Клименка, через звільнення персоналу кількість ліжок для пацієнтів довелося скоротити з 400 до 180.
У цьому відео з сайту Національної служби здоров'я України розвінчують міфи та кажуть, що нестачу фінансування мають покривати місцеві бюджети. Через те, що багато лікарень отримують недофінансування у цьому році, звільнять 50 тисяч медичних працівників. Це не відповідає дійсності. За набір персоналу, його скорочення і звільнення відповідає місцева влада. На сьогодні на Донеччині додаткове фінансування з обласного бюджету отримали 15 медичних закладів. Это в каждом случае принимается решение по отдельному, то есть что не хватает на зарплату, какие расходы требуют обязательности. Есть еще городские районные больницы, которые дофинансируются за счет местных бюджетов. Загалом на Донеччині через брак грошей від початку квітня скоротили 120 лікарів, 299 медичних сестер та 246 санітарок. Юлія Синельченко, Артем Степанов. Новини на Суспільному. У Костянтинівському районі відновили будівництво заводу з утилізації біологічних відходів. Будують його в мікрорайоні Червоний. Місцеві жителі проти такого сусідства. Вважають, викиди заводу забруднюватимуть повітря. Подробиці далі у сюжеті. На околиці Костянтинівки працює ескаватор. Копають котлован під фундамент майбутнього заводу. Будувати його почали минулоріч у грудні. Тоді місцеві жителі виступили проти будівництва. Це зона екологічного лиха не тільки для мешканців Червоного, але й для усієї Костянтинівки. І минулого року, коли тут була проблема з меркаптаном, смерділо звідси навіть до центрального ринку. Водночас за 400 метрів від цього міста пам'ятник розстріляним в роки Другої світової війни. Там поховано близько 5 тисяч людей. Де саме вони поховані? Під час розстрілів ніхто ретельної карти не складав. Були випадки, коли працівники очисних споруд, комунтрансу, які розташовані поряд, проводячи свої роботи, натикалися на людські залишки. Це офіційна відповідь Департаменту екології та природних ресурсів Донецької облдержадміністрації. Тут перелік всіх об'єктів, які побудують цьогоріч в області за гроші екологічного фонду. 40 мільйонів цього року планують вбухати у будівництво трубного заводу. Це найдорожчий об'єкт у рамках фінансування екологічним фондом у Донецькій області у 2020 році. Це потенційна загроза біологічного забруднення, забруднення Костянтинівки біологічними інфекціями, які будуть внаслідок неправильного використання цього заводу. Ну, вибачте, трупи з усієї області – це не жарти. Будівельники говорити з журналістами не схотіли. Добрий день, телеканал «Юа Донбас». Можна з кимось поспілкуватися? Це йде за планом, ми так планували. У мене є графік виконання цього саме заходу. Це у нас всі документи, які потрібні для будівництва цього заводу, усі є. Ну, графік є. Нагадаю, 12 лютого у Новодмитрівці відбулися громадські слухання щодо будівництва заводу. Тоді близько сотні людей виступили проти. Обіцяли перекрити дорогу, якщо роботи на цьому місці не припинять. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. У Слов'янську будують храм Православної церкви України. Назвуть його Свято-Троїцьким. Сьогодні на будівельному майданчику розпочали рити фундамент для тимчасової споруди. Деталі у сюжеті. На вулиці Вчительській розкреслили майданчик під майбутній храм. По його периметру екскаватором риють яму для фундаменту. Цей храм названий в честь Святої Троїці, тому що на нашій центральній площі був колись Свято-Троїцький собор. Скільки? І там хоч і є побудований храм Московського патріархату, але він посвячений в честь Святого Духа, а наш буде в честь Святої Троїці. Так що ми саме цей храм я буду вважати правонаступником центрального храму на площі міста Слов'янська, який був колись зруйнований у 60-х роках. Перший у Слов'янську храм Православної церкви України буде з металоконструкцій, розповідає єпископ. По тому зведуть кам'яні стіни, як і передбачено проєктом. Нагадаємо, землю під будівництво храму священники просили у тамтешньої влади близько 20 років. Ці 35 соток рішенням сесії виділили в червні 2018-го. Тут проходять дві мережі, це є тепломережа і газова мережа, що теж викрадає у нас певну частину землі. Храм будують за гроші благодійників, каже єпископ Сава. Наразі єдина у місті українська церква знаходиться в однокімнатній квартирі житлового будинку, який звели до 1917 року. Надія Задорожня, Артем Степанов, Олександр Патарчук. Новини на Суспільному.
Сьогодні в Україні відзначають День вишиванки. Акцію, що започаткувала студентка Чернівецького національного університету Леся Воронюк 14 років тому. В цього свята немає фіксованої дати, відзначають його в 3-й четвер травня. Мета – популяризація українського національного одягу. Мені з вами. Цей відеоролик про вишиванку зняли працівники культури. Вони ж і авторки ідеї. Здебільшого там використовуємо там джинси, футболки якісь там, ну, сукні, звичайно, рідко зараз такий ритм життя. Тож показати, яка ж красива українська жінка у вишиванці, тому що це наш генокод. Ці кольори, ця сама вишивка, показати, як вона перевтілює жінку. За добу відеоролик з привітаннями переглянули близько 1000 разів. До Дня вишиванки також прикрасили фасад Народного дому та 4 вікна. Ми викручувалися як могли і знайшли таке чудове рішення оформлення вікон, ну такої своєрідної експозиції «Вишиванка єднає Україну». Ми запустили цю акцію, в ній брали участь всі сільські заклади культури на сторінках Facebook, своїх сторінок. І Народний дім виставив фото наших співробітників, фото заходів, де люди, сватівчани, представлені у вишитих сорочках, наших українських оберегах. Використали сотню світлин людей у вишиванках. Юлія Щербак, новини на Суспільному. Після двомісячної карантинної перерви гравці футбольної команди «Маріуполь» відновили командні тренування. До цього займалися індивідуально. Перед тим, як вийти на поле, здали ПЛР-тести. Деталі у сюжеті. Спочатку температурний скринінг, далі гравці футбольного клубу «Маріуполь» виходять на поле. Командні тренування у них з понеділка. Перед тим, як починає тренуватися команда, ми провели ПЦР-тести на наличие вірусу, викликаючого заболівання COVID-19. Дуже оперативно нам дали інформацію, буквально на сьогоднішній день ми вже знали, що віруса у членів команди і у обслуговуючого персоналу тренерського составу немає. Захисник Дава у цьому футбольному клубі 2,5 роки. Аби підтримувати спортивну форму, на карантині займався індивідуально. Тренувався вдома та в парку, що поруч з будинком. Скучив за футболом, за матчами. Процентів на 50 готові футболісти, не більше. Тому ще немного нам треба часу, щоб набрати форму і вийти в чемпіонат. Сьогодні команда, каже тренер, вперше за 2 місяці вийшла на поле у повному складі – 24 гравців. Через дощі з вітром навантаження зменшили, аби футболісти не застудилися. У нас по планам 30 мая має відновитися наш чемпіонат прем'єр-ліги. І зараз ми вже відталкуємося від цієї дати, строїмо свій тренувальний процес, ну і готуємося вже до чемпіонату. Перші ігри у нас на виїзді, ми граємо з Карпатами во Львові. Наразі у футболістів тренування проходять 2 рази на день – це ранкові з 11-ї години та вечірні з 17-ї. У такому ритмі працюватимуть тиждень. Надія Задорожня, Інна Ливанська, Олександр Сушко. Новини на Суспільному. І на цьому в мене все. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук. Зв'язок із редакцією за номером, що зараз на екрані. Я ж з вами прощаюся, бережіть себе і до зустрічі на UA Донбас.